На шляху до оновлення місцеві комунальники продовжують реставрацію острова Кохання. На колись занедбаній території улюбленого місця закоханих пар уже встановили зовнішнє освітлення та провели косметичне планування ґрунту. А ще майбутні доріжки вимостили щебенем та сформували незвичну клумбу у вигляді серця. Там не буде плитки, тому що плитка, вона так більш урбаністично виглядає. Ми хочемо, щоб воно так було все гармонійно і вписувалося в той ландшафт, який там є. Також там зараз робиться підпірна стінка і далі вже будемо безпосередньо влаштовувати цю клумбу. Ця клумба вона буде мати таку специфіку, що десь по боках там можна буде виходити на неї, ходити по ній. І ми так очікуємо, прогнозуємо, що там буде дуже багато і молоді, особливо, коли відбуваються якісь весільні церемонії. Найбільше облаштування острівця радіє місцева молодь, яка, власне, і запропонувала цю ідею ще 2 роки тому. Для того, щоб перетворити культове місце у справжню принаду для закоханих, по усьому периметру ініціатори хочуть встановити зручні лавочки та цікаві скульптурні композиції. Готові взятися і за ландшафтний дизайн. На майбутнє поступово вони, острів буде теж наповнюватися з різними цікавими скульптурами, такими кованими, і іншими якимись такими цікавинками. Тобто він буде своєрідний мати родзинку і якийсь буде мати теж свій своєрідний шарм. Ну і теж буде легенда про острів, яку всі зможуть мешканці почути і яку будуть мати можливість переповідати усім охочим. Усі роботи по облаштуванню острівця планують завершити за 3 місяці. Щоправда, доля його перевтілення залежить від фінансування. А поміж тим, комунальники закликають мешканців берегти уже зроблене ними, адже торік невідомі шкідники розбили щойно встановлені на острові ліхтарі.